Завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» якісна медицина стає доступнішою для закарпатців. Майже 2 місяці тому відбувся запуск першого в регіоні лінійного прискорювача, який встановили у модернізованому обласному протипухлинному центрі в Ужгороді. За цей період уже 29 людей пройшли повний курс лікування, а 31 особа продовжує отримувати променеву терапію. Окрім цього, сьогодні курс розпочнуть ще 9 пацієнтів. Раніше вони пройшли всі етапи підготовки, серед яких КТ, розмітка, контуринг та інші. За допомогою цього сучасного обладнання медики зможуть надавати допомогу людям з онкологічними захворюваннями якісно та ефективно.